Добрий день, шановні колеги! Вас вітає комунальний заклад «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради», учасник 15-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти». Шановні колеги, сьогодні ми презентуємо досвід роботи нашого центру, а також освітян міста Кривого Рогу з питання подолання освітніх втрат. Бажаємо нам всім плідної роботи, натхнення та обов'язково успіхів у нашій роботі. З задоволенням передаю слово моїй колезі, консультанту центру Галині Кольчибі, яка буде модератором нашої сьогоднішньої зустрічі. Галина Миколаївна, будь ласка. Дякую. Доброго ранку, шановні колеги. Ми з вами зустрічаємось на заході, який має назву «Подолання освітніх втрат. Практичний досвід освітніх закладів міста Кривого Рогу». Шановні колеги, в чаті розміщено покликання на реєстрацію. Будь ласка, зареєструйтесь. Починаємо нашу роботу. Сьогодні освітяни нашої країни згуртовано вирішують вкрай необхідне і актуальне завдання – подолання освітніх втрат. Саме вчителі допомагають учням та їх батькам вирішити цю нестандартну складну проблему. А найпершими помічниками для вчителів стали центри професійного розвитку педагогічних працівників. Як розроблялась, як апробовувалась, як працює система допомоги педагогам у вирішенні питання надолуження освітніх втрат у місті Кривому Розі, розкриє в своєму виступі заступник директора комунального закладу Центру професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради Марина Дуднік-Тітаренко. Будь ласка. Вітаю вас ще раз, шановні колеги. Освітня система України, як і світова система освіти в цілому, постала перед викликами з 2020 року початок пандемії COVID-19, а з лютого 2022 року повномасштабне вторгнення Росії. Упродовж цього часу відбувалися та відбуваються вимушені паузи у навчанні. Не є виключенням і освітня система нашого міста. Органами місцевого самоврядування, управління освіти, освітянами зроблено дуже багато, щоб адаптувати освітній процес до нових реалій. Але такі фактори, як тривале дистанційне навчання, зміна учнями, вихованцями, місця проживання, зміни в контингенті дітей, учнів і педагогів, недостатня забезпеченість учнів електронними засобами, які необхідні для онлайн-навчання, повітряні тривоги, відключення електроенергії, відсутність інтернету, нестабільний емоційний стан учасників процесу, неготовність і психологічна неспроможність значної частини здобувачів освіти до самоорганізації, самоконтролю та самоосвіти, недостатня об'єктивність оцінювання результатів освітньої діяльності учнів, що пов'язано серед іншого з несформованістю почуття відповідальності та академічної доброчесності учнів та їх батьків, мають свої негативні наслідки, які в першу чергу виражаються освітніми втратами. Незважаючи на воєнний стан, сьогодення вимагає від нас максимальної згуртованості та консолідації зусиль щодо їх подолання. Комунальний заклад «Центр професійного розвитку педагогічних працівників» спрямував свою роботу на допомогу педагогічним працівникам у пошуку шляхів надолуження втрачених знань у здобувачі освіти. Ми розуміємо, що потрібна цілісна, системна робота із надання допомоги. Тому намагаємось в місті об'єднати зусилля всіх, хто причетний до цієї діяльності. У травні 2023 року постало питання щодо побудови стратегії подолання освітніх втрат для усіх здобувачів освіти різних ланок. Пріоритетним для організації роботи з даного питання стала міська програма подолання освітніх втрат, викликаних особливостями організації освітнього процесу у 2020-2023 роках в закладах освіти міста Кривого Рогу на цей навчальний рік. До розробки проєкту програми були залучені головні спеціалісти Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міської ради, консультанти центру, керівники закладів освіти та творчі педагоги. Міська програма була затверджена на колегії Департаменту освіти і науки у вересні 2023 року. У ній передбачено заходи управлінського компоненту, консультування, розробки рекомендацій, проведення методичних заходів, сприяння проходження курсів підвищення кваліфікації для педагогів закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. Першим етапом виконання міської програми було вивчення консультантами нашого центру питання щодо планування та проведення роботи з подолання освітніх втрат
закладах загальної середньої освіти у поточному навчальному році та здійснення онлайн-опитування членів адміністрації. Під час вивчення питання надавалися необхідні роз'яснення, консультації, методична допомога як адміністраціям, так і педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Не менш важливим є й проведення консультативно-методичних заходів, що спрямовані на забезпечення якості освіти в умовах війни та формування компетентності відповідно до чинних державних стандартів. Консультативно-методична допомога фахівців центру є адресною або загальною, використовується окремо або в комплексі і сприяє забезпеченню ефективного професійного розвитку та підтримці керівників, заступників керівників та педагогічних працівників. Більша частина консультативно-методичних заходів, що організовуються центром, спрямована на вирішення нагальних проблем. Найбільш поширеними формами роботи є онлайн та офлайн тренінги, вебінари, дайджести, воркшопи. Таким чином, перший семестр цього навчального року став періодом накопичення та узагальнення інформації, розроблення стратегій, організації роботи з подолання освітніх втрат. Консультантами центру підготовлена програма офлайн-тренінгів для заступників директорів з теми «Управлінський аспект організації роботи з надолуження освітніх втрат», які вже було проведено протягом березня 2024 року. Основним розділом у міській програмі подолання освітніх втрат є заходи щодо подолання освітніх втрат у закладах загальної середньої освіти. Консультанти центру спільно з професійними спільнотами учителів початкових класів української мови та літератури, математики, інформатики, іноземних мов протягом вересня-листопада вже взяли участь у ряді методичних заходів щодо партнерської взаємодії з метою подолання освітніх втрат на межі початкової та середньої ланок освіти. І ця робота, відповідно до міської програми, продовжується протягом цього навчального року. Усі професійні спільноти вчителів-предметників активно долучаються до обговорення змісту та завдань міської програми. Наступним кроком стало створення дорожньої карти методичних заходів нашого центру для педагогічних працівників, як районного, так і міського рівнів. Ці методичні дайджести таки педагогічні майстерки, консиліуми, пікніки, вебінари та івенти, під час яких розглянуто питання, чинники, що впливають на виникнення освітніх втрат, розробка індивідуальних освітніх траєкторій, використання інтерактивних методів навчання на уроках та багато іншого. Вважаємо, що застосування різноманітних методів і підходів, які стимулюють активну участь учнів в освітньому процесі, допомагають засвоїти навчальну програму, роблять навчання цікавим і мають стати пріоритетом у роботі наших вчителів. За сприяння центру, більшість педагогів закладів дошкільної та загальної середньої освіти пройшли курси підвищення кваліфікації за програмою «Інструменти виявлення та подолання навчальних втрат», організованих Державною службою якості освіти України. Консультанти постійно інформують педагогічну громадськість про проведення курсів із подолання освітніх втрат. Наш центр активно співпрацює з комунальним закладом вищої освіти Дніпровська академія неперервної освіти, громадською спілкою «Освіторію», Криворізьким державним педагогічним університетом, громадським об'єднанням «Українська посмішка», благодійною організацією «100% життя». Учителі математики, української мови та літератури закладів загальної середньої освіти вже пройшли тренінги «Наздоженемо» курс про подолання освітніх втрат, що були проведені за програмою громадської спілки «Освіторія» за підтримки представництва Дитячого фонду ООН в Україні. У межах співпраці з КДПУ до виробничої практики студентів 4-го курсу було додано альтернативні завдання, а саме проведення індивідуальних та або групових консультацій з навчальних предметів, проведення індивідуальних та або групових виховних бесід зі здобувачами освіти, здійснення психологічної підтримки здобувачів освіти соціально вразливих категорій, співпраця щодо залучення студентів до роботи з подолання освітніх втрат у закладах освіти міста триває. 20 закладів загальної середньої освіти залучено до проєкту «Цифрові пристрої для подолання відставання у навчанні, соціально-емоційного розвитку та оцінки стану психологічного здоров'я для найбільш вразливих дітей, що реалізується громадським об'єднанням «Українська посмішка» та благодійною організацією «100% життя» за фінансової підтримки Офісу Організації Об'єднаних Націй в координації гуманітарних питань. На базі 67 початкових класів 20 закладів загальної середньої освіти апробується цифровий підручник для надолуження знань і соціально-емоційного розвитку учнів. З підручником, розробленим компанією eKids, працюють 1546 учнів перших-четвертих класів. За ініціативи Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міської ради, підтримки благодійного фонду SaveEd та представництва Дитячого фонду ООН в
У нашому місті активно реалізуються проекти, що направлені на роботу з подолання освітніх втрат в учнів і учениць. Протягом березня вже розпочали роботу 27 центрів подолання освітніх втрат з 50 у Дніпропетровській області на базі гімназій, шкіл та ліцеїв нашого міста для учнів 1-х, 4-х, 5-х, 7-х та 10-х класів. До роботи у центрах залучено 108 криворізьких педагогів, які за сучасними методиками та матеріалами від провідних вітчизняних учителів-методистів проводять заняття з нашими учнями з метою надолужити втрачені знання з математики, української мови, англійської мови, предметів початкової школи. У найближчий час заплановано відкриття 6 центрів цифрової освіти, у яких також буде передбачено роботу із подолання освітніх втрат в учнів і учениць 1-х, 4-х, 5-х, 7-х та 10-х класів з вищеназваних предметів. У свою чергу, консультанти центру здійснюють консультаційний супровід вчителів та вивчають досвід роботи центрів подолання освітніх втрат для подальшого впровадження інноваційних методів роботи в освітній процес всіх закладів загальної середньої освіти Кривого Рогу. Четвертий рік поспіль функціонує міський освітній портал «Розфарбуємо світ разом», створений з метою надати можливість педагогам творити час на підготовку до уроків і допомогти учням та їх батькам у засвоєнні нового матеріалу в час дистанційного навчання. Центром хмарних технологій Криворізької гімназії номер 109 було надано частину віртуального диску та майже 300 корпоративних поштових адрес для спільного доступу для роботи на порталі. До вже існуючих розділів порталу – матеріали уроків для учнів 1-11 класів, позашкільна освіта, заочна дистанційна школа Олімпійського резерву «Крок до Олімпу», відеозаписи методичних заходів – було додано розділи 5 клас НУШ, дошкільна освіта, говоримо українською правильно, консультації для учнів з навчальних предметів, 6 клас НУШ, дитяча платформа. Щотижня кращі вчителі закладів загальної середньої освіти проводять для учнів онлайн-консультації з 13 предметів за окремим графіком. У 2023 році робота над порталом продовжилась. У нас з'явились нові розділи – мова ДНК нації та дитяча творчість. За період функціонування порталу розміщено матеріали до 1547 уроків, 581 заняття за освітніми напрямами базового компоненту дошкільної освіти та 1315 занять за різними напрямами позашкільної освіти. Відредаговано та змінено контент понад 2000 уроків. Основну увагу приділено формуванню навчально-методичного контенту для учнів 5-6 класів за програмою нової української школи. Портал є міським освітнім центром та базою накопичення досвіду найкращих криворізьких учителів. Консультанти центру разом із адміністраціями та педагогічними колективами закладів освіти Кривого Рогу роблять усе можливе для того, щоб освітні втрати наших учнів були мінімальними, а якість надання освітніх послуг – високою. І учні, які сьогодні навчаються в умовах війни, стали гідними громадянами та компетентними фахівцями мирної, незалежної країни. Дякую за увагу. Дякуємо. Як відомо, безпосередніми організаторами надолуження освітніх втрат в закладі освіти є члени адміністрації. Тому наш центр спрямував консультативно-методичну діяльність на забезпечення ефективного професійного розвитку та підтримку адміністрації закладів освіти з питань подолання освітніх втрат через використання інноваційних форм, прийомів і методів. Я запрошую до слова консультанта центру Любов Микитишину, консультативно-методичний супровід адміністрації закладів загальної середньої освіти з питань організації роботи щодо надолуження освітніх втрат. Прошу, Люба Васильівна. Надолуження освітніх втрат – це комплексне завдання, на жаль, не на один навчальний рік, до вирішення якого долучені різні інституції на рівні територіальних громад, країни, міжнародні організації. Проте безпосередню реалізацію компенсаторних заходів, як відомо, здійснюють заклади освіти. Безпосередніми організаторами та координатами основних процесів діяльності закладів освіти є члени адміністрації. З метою виявлення рівня готовності закладів загальної середньої освіти міста до організації роботи з надолуження освітніх втрат, виокремлення найбільш проблемних напрямків, що потребували допомоги, консультантами центру в жовтні 2023 року було проведено онлайн-опитування адміністрації закладів та вивчено питання організації роботи з надолуження освітніх втрат у закладах освіти на поточний навчальний рік.
Оскільки значна частина організації роботи з надолуження освітніх втрат належить до компетенції заступників директорів з навчально-виховної роботи, то нашим наступним кроком стала організація в районах міст фокус груп із числа заступників директорів, що дозволило виявити проблемні аспекти та виклики, з якими вони стикаються, а також зібрати їх думки і пропозиції щодо оптимізації та підвищення ефективності організації роботи в закладах загальної середньої освіти з цього питання. Серед напрямків діяльності, що потребували першочергової консультативно-методичної допомоги, були визначені моніторинг та виявлення рівня освітніх втрат, організація методичної роботи в закладах освіти, спрямованої на подолання освітніх втрат, оптимізація освітнього процесу та проведення заходів з надолуження освітніх втрат в умовах саме дистанційного навчання, здійснення адаптивного гнучкого планування та розробка навчальних програм з коригуванням змісту та результатів навчання з урахуванням виявлених. Включення моніторингу освітніх втрат і роботи з їх надолуження до внутрішньої системи забезпечення якості освіти та планів розвитку закладів загальної середньої освіти, ресурсно-методичне забезпечення надолуження освітніх втрат, мотивація учасників освітнього процесу щодо їх подолання. Це щодо змісту. А які ж форми роботи ми використовуємо? Адресна допомога адміністрації закладів загальної середньої освіти щодо організації роботи з надолуження освітніх втрат консультантами центру надавалася ще з серпня, коли заклади тільки готувалися до нового навчального року та здійснювали планування роботи. Відбувається вона й дотепер, відповідно до запитів та потреб. Відвідування закладів освіти, перегляд документів, бесіди з членами адміністрації протягом цього часу дали змогу ще більш чітко побачити проблемні аспекти в організації роботи з надолуження освітніх втрат. Оскільки значна частина з них були спільними для більшості закладів освіти, а щоденна завантаженість членів адміністрації не давала їм можливості заглибитися в окремі питання, то центром було прийнято рішення розробити конкретні рекомендації, які б допомогли систематизувати та підвищити рівень організації роботи з відповідного напрямку в закладах освіти. Результатом стало проведення 4-годинних офлайн-тренінгів з теми «Управлінський аспект організації роботи з надолуження освітніх втрат» для заступників директорів у кожному із 7 районів міста, що дало можливість залучити до роботи заступників директорів з кожного закладу освіти. Учасники тренінгів отримали вичерпну інформацію щодо форм, методів, шляхів та механізмів організації роботи з надолуження освітніх втрат з урахуванням вітчизняного та міжнародного досвіду. Ознайомилися з принципами подолання освітніх втрат, мотивація, уніфікація, диференціація, персоналізація, трансформація, синергія тощо. Навчалися створювати освітні програми для подолання освітніх втрат, розглянули їх види, цільову аудиторію, принципи, умови, способи оптимізації програм та варіанти їх реалізації. У процесі взаємодії учасники тренінгів оволоділи навичками створення та використання діагностичного інструментарію, розробки стратегії та дій на рівні закладів освіти для надолуження освітніх втрат, створення системи підтримки індивідуальної освітньої траєкторії учнів. Отримали рекомендації щодо організації методичної роботи в закладах освіти як одного зі шляхів підготовки вчителів до роботи з учнями, які мають освітні втрати, та якісної організації освітнього процесу в умовах війни. Кожен заклад освіти отримав рекомендації, як включити питання вимірювання освітніх втрат до внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Рекомендовані теми для проведення внутрішніх моніторингів, а також маршрутний план щодо проведення моніторингу саме результативності організації роботи з надолуження освітніх закладів, наслідком чого може бути їх корекція запланованих заходів та системи роботи з цього питання в цілому. Не залишилися поза увагою і соціально-психологічні аспекти організації роботи з подолання освітніх втрат та збереження здоров'я здобувачів освіти, а саме врахування особливостей психоемоційного стану учнів, необхідність спрямувати увагу вчителів на розвиток когнітивних функцій мозку здобувачів освіти, їх емоційного та соціального інтелекту в процесі вивчення навчального матеріалу, зменшення кількості тестових завдань і увага на усній взаємодії практичних завданнях,
широке використання активних форм роботи, продуктивне навчання, дотримання санітарного регламенту щодо роботи учнів з комп'ютером та відображення максимального часу синхронної роботи на уроці під час дистанційного навчання у розкладі уроків закладів тощо. Оскільки питання надолуження освітніх втрат є невід'ємною складовою основних орієнтирів організації освітнього процесу в умовах війни, і його не можна відокремити від інших, так як це є комплексний процес, серед іншого розглядалися і такі питання. Організація системної роботи в закладах освіти щодо формування наскрізних умінь і компетентностей учнів в умовах дистанційного навчання та надолуження освітніх втрат, проведення спостережень за їх формуванням, адаптивне гнучке планування в роботі вчителя та розроблення і схвалення індивідуальних корекційних програм для роботи з учнями, які не навчалися або не вивчали окремі предмети понад 6 місяців, тайм-менеджмент у роботі вчителя з надолуження освітніх втрат, використання можливостей дистанційного навчання для диференційованого навчання тощо. Кожен учасник тренінгів отримав розроблений центром чек-ліст, тобто дорожню карту для адміністрації закладів освіти щодо організації роботи з надолуження освітніх втрат, яке включає системну організацію роботи заступника директора або спільно інших членів адміністрації з надолуження освітніх втрат протягом навчального року, стратегічне планування заходів з подолання освітніх втрат та підвищення якості організації освітнього процесу, моніторинг та оцінку стратегії, процесу і результатів надолуження освітніх втрат, а також організація роботи з педагогічними працівниками, методична робота з питання надолуження та зменшення освітніх втрат, співпраця з батьками або опікунами здобувачів освіти, самоосвітню діяльність, співпрацю з центром, науково-методичними установами, органами управління самоосвітою тощо. Питання надолуження освітніх втрат у плані роботи центру не стоїть осторонь інших. Тому заходи, що проводяться Центром професійного розвитку педагогічних працівників для заступників директорів з подолання освітніх втрат, також носять комплексний характер. Оскільки заклади загальної середньої освіти Кривого Рогу вже третій рік організовують освітній процес у дистанційному форматі з елементами змішаного, то підвищення інформаційно-цифрової компетентності всіх категорій педагогічних працівників, формування практичних навичок роботи в дистанційному та змішаному форматах заступників директорів та педагогічних працівників також є шляхом до подолання освітніх втрат. Адресні та загальні групові форми консультативно-методичної роботи використовуються окремо або в комплексі і сприяють забезпеченню ефективного професійного розвитку та підтримки адміністрації закладів загальної середньої освіти з питань організації роботи з подолання освітніх втрат. Підвищення мотивації та професійної компетентності членів адміністрації закладів освіти, у тому числі заступників директорів з навчально-виховної роботи щодо подолання освітніх втрат, це один із найважливіших шляхів відповіді на виклики, що постали перед освітою Кривого Рогу та України в цілому. Надолуження або подолання, компенсація освітніх втрат – це складний і тривалий процес. Проте з правильною стратегією та відповідними ресурсами він може і має бути успішним. Системна робота консультантів Центру професійного розвитку спрямована на формування практичних компетенцій членів адміністрації закладів загальної середньої освіти з питань надолуження освітніх втрат, сприятиме якісній та продуктивній організації роботи з цього питання в закладах освіти міста та дозволить забезпечити реалізацію державних стандартів, покращити загальний рівень академічних досягнень учнів та зменшити відсоток здобувачів освіти, які не засвоїли навчальний матеріал або компетентності яких не сформовані, сприятиме формуванню когнітивних функцій, емоційного та соціального інтелекту здобувачів освіти, збереженню їх здоров'я, а отже загальному розвитку. Освіта – це інвестиція в майбутнє, як окремої особистості, так і країни в цілому. Попри складний час, ми повинні зробити все для того, щоб освітні втрати наших учнів були мінімальними, а якість надання освітніх послуг – високою. Дякую за увагу. Дякую, Люба Васильівна. Дякую. Шановні колеги, я ще раз нагадую вам, що в чаті розміщено покликання на форму реєстрації. Зверніть увагу, будь ласка. Наступна тема нашої розмови – надолуження освітніх втрат у закладах дошкільної освіти. Умови воєнного стану кардинально змінили освітній процес у закладах дошкільної освіти.
Першим суттєвим викликом для педагогів стала потреба в організації освітнього процесу з дотриманням безпекових умов, а другим – забезпечення права кожної дитини на якісну дошкільну освіту, вибір оптимальних шляхів надолуження освітніх прав. З ефективними практиками надолуження освітніх прав, які вже напрацьовані в закладах дошкільної освіти нашого міста, ознайомить вас консультант центру Тетяна Валентинівна Черненко. Ефективні практики надолуження освітніх втрат у закладах дошкільної освіти. Будь ласка. Шановні колеги та учасники конференції, дозвольте вам представити ініціативу, яка перетворює звичайні заклади дошкільної освіти в місця, де кожна дитина знаходить своє власне освітнє світло. Ця ініціатива базується на використанні практичних підходів, які допомагають подолати освітні втрати у дітей дошкільного віку. І на цьому я зупинюсь докладніше. Освіта завжди була і залишається важливим джерелом успішного розвитку нашого суспільства. У цьому контексті дошкільні заклади відіграють ключову роль у формуванні майбутнього покоління, готуючи їх до подальшого навчання та життя. Однак, незважаючи на їх вагомий внесок, заклади дошкільної освіти зустрічаються з рядом викликів, що потребують негайного вирішення. Наша мета – не лише виявлення проблем, але й пошук конструктивних рішень, що допоможе забезпечити кращі умови для навчання та розвитку наших дітей. Центр професійного розвитку педагогічних працівників ставить перед собою завдання допомогти вирішувати ці проблеми через конкретні напрями діяльності. Одним із таких напрямів є підготовка та підтримка педагогічних колективів у роботі щодо подолання освітніх втрат. Так було організовано і проведено міські методичні заходи для різних категорій педагогів, які ви бачите на слайді. Це дискусійний майданчик, управлінська студія, вебінар, семінар-практикум, педагогічний брейнстормінг, педагогічна студія і майстерки різної тематики. Реалізуючи один із напрямів діяльності нашого центру, це пошук ефективних підходів педагогічній діяльності, що сприятимуть подоланню освітніх втрат у дітей дошкільного віку. З вересня 2023 року організовано роботу міської динамічної групи та районних ініціативних груп. Створення мотиваційного поля для успішного подолання освітніх втрат, впровадження нових форм взаємодії з вихованцями, педагогами і батьками – основні вектори діяльності ініціативної групи педагогів закладів дошкільної освіти Саксаганського району. Членами цієї групи розроблено електронний інформаційно-методичний журнал для педагогів «Soft Skills», підготовлені тематичні випуски, колаборація в ЗДО, в закладі дошкільної освіти, організація командної взаємодії щодо подолання освітніх втрат та комунікація як стратегія самоефективності дошкільника, проблеми комфортного спілкування. Зважаючи на важливість подолання освітніх втрат серед дітей дошкільного віку, педагоги закладів дошкільної освіти ефективно впроваджують різні освітні практики, які допомагають у вирішенні цих завдань. До вашої уваги пропоную вам декілька практик, які вже знайшли успішне застосування у закладах нашого міста та є перспективними для впровадження в освітній діяльності. Пропоную вам ознайомитись з методичним проєктом «Діяльнісний підхід як механізм подолання освітніх втрат в закладі дошкільної освіти», розроблений професійною спільнотою вихователів-методистів Центрального міського району. Цей проєкт є не просто ініціативою, а справжнім кроком до нових досягнень в майбутньому. Він спрямований на розвиток кожної дитини, враховуючи її індивідуальні потреби та особливості. Що робить проєкт ще більш вражаючим, так це його комплексний підхід, який охоплює взаємодію між педагогами, дітьми та їхніми батьками. Проєкт розраховано на один рік, містить три етапи, кожен з яких ретельно розроблений з метою максимального забезпечення успішного розвитку кожної дитини. Під час реалізації першого етапу передбачено проведення всебічного комплексного аналізу причин та проблем в освітній та управлінській діяльності щодо виникнення ризиків освітніх втрат, визначення готовності педагогічного колективу до роботи над проблемою та організація роботи методичної служби. Реалізація другого етапу має на меті удосконалення освітнього процесу з використанням інноваційних підходів та ефективних методів, розвиток особистісної та професійної компетентності педагогів закладу дошкільної освіти.
формування рекомендацій щодо подальшої корекції впровадження моделі роботи, психолого-емоційна підтримка всіх учасників освітнього процесу, забезпечення інтеграції освітнього процесу та залучення батьків до вирішення проблем, пов'язаних з освітніми втратами, надання їм ресурсів для підтримки. І завершальний етап проєкту містить проведення рефлексії освітніх процесів щодо надолуження освітніх втрат у закладі дошкільної освіти, удосконалення створеної моделі роботи, вивчення та експертна оцінка накопиченого педагогічного досвіду з подальшим його поширенням. Наступним є авторський освітній проєкт «Дистантна бібліотечка дошколярика» вихователя-методиста закладу дошкільної освіти номер 20 Ірини Вареник. Адже проблема популяризації читання стає ще більш актуальною в контексті освітніх втрат. Воно сприяє розвитку мовлення, логічного мислення, уяви та креативності. Активна читацька діяльність також сприяє розширенню словникового запасу та підвищенню когнітивних навичок. Цей проєкт у 2023 році став переможцем фестивалю педагогічних інновацій освітян Дніпропетровщини «Едуфест Дніпро-2023». Його метою є підвищення уваги учасників освітнього процесу до інформаційних ресурсів з дитячою літературою, сучасних бібліотечних фондів, адаптованих під дошкільний вік, книжковими онлайн-проектами, віртуальними виставками та бібліоігротеками з різних розділів освітньої програми. Інструментом проєкту обрано літературний маршрут, під який розробляються індивідуальні карти читача. На кожній такій карті розміщується закодована інформація для слухання, розглядання, обговорення та організації ігрової діяльності за змістом твору. Окремі літературні маршрути оформляються у вигляді квесту за прочитаним твором, читацької виставки, ігротеки з букварником та смарті, віртуального консультпункту для дорослих. Реалізація проєкту забезпечує популяризацію практики раннього читання дітям, створення бібліотечних осередків в закладі, залучення батьків до роботи щодо подолання освітніх втрат. За ініціативи Центру професійної спільноти педагогів закладів дошкільної освіти активно долучились до створення кейсів практично-пізнавально-розвиткового матеріалу, таких як різні моделі навчальної діяльності, тематичні проекти, веб-квесті, інтерактивні ігри та ігрові вправи, що стануть в нагоді з подолання освітніх втрат у дошкільників. Це неможливо без відповідного ресурсного забезпечення. Для надолуження освітніх втрат у дітей дошкільного віку в умовах воєнного стану педагоги металургійного району підготували навчальну платформу «Зростайлик». Платформа містить авторські навчально-ігрові матеріали за освітніми напрямами базового компонента дошкільної освіти для дітей віком від 3 до 7 років. Окремим блоком представлені ігрові матеріали для дітей з особливими освітніми потребами. Платформа «Зростайлик» – це дієвий інструмент для організації ефективної взаємодії вихователів та батьків. Працюючи над подоланням освітніх втрат та реалізуючи освітній напрям базового компонента дошкільної освіти «Дитина в сенсорному пізнавальному просторі», педагогами закладу дошкільної освіти номер 77 було укладено методичний посібник подолання освітніх втрат за допомогою холістичного підходу до розвитку математичних уявлень у дітей дошкільного віку. Холістичний підхід – це гармонійне поєднання різних джерел інформації для навчання та розвитку. Це можливість генерувати ідеї де завгодно і в будь-якій ситуації. Вдома, на прогулянці, в магазині, в транспорті та в грі. Це можливість в доступній і цікавій формі познайомити вихованців з найскладнішими поняттями і подарувати любов до математики на все життя. Математика поруч з нами. Вона оточує нас скрізь. Геометричні фігури в навколишній архітектурі, величина в рослинах, вимірювання в кроках, пальцях, додавання, віднімання, множення, ділення є в кожній касці. Рахувати і порівнювати можна що завгодно. В кожній грі теж можна знайти математику. Посібник пропонує цікаві форми діяльності, які без попередньої підготовки можна використовувати щодня, і вони принесуть чудові результати в логіко-математичному розвитку дитини дошкільного віку.
з метою подолання соціокультурних втрат, надолуження навчальних втрат у мовленнєвому розвитку дітей дошкільного віку, за підтримки консультантів Центру професійного розвитку педагогічних працівників, педагогами закладів дошкільної освіти, створені тематичні проекти. Розвиток українського мовлення та національної ідентичності засобами літературної спадщини Наталі Забілий у дітей дошкільного віку, автором якого є Марина Горська, вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер 77. І другий проект – «Світ Приймаченка мандруємо, справжнє життя людям даруємо». Автори проєкту Лариса Крутієва і Ірина Юшку, вихователі закладу дошкільної освіти номер 210. Талановитість авторів літературних творів, особливо для дітей, найчастіше вимірюється часом. Деякі імена безслідно зникають і залишаються лише в пам'яті істориків. А деякі з великим задоволенням читає не одне покоління. Саме до останніх можна віднести творчість дитячої письменниці Наталі Забіли. Значна спадщина майстрині слова залишається актуальною і в наш час, і допомагає сформувати якісне українське мовлення і естетичний світогляд майбутніх громадян України. Проєкт презентує цікаві форми освітньої діяльності з використанням віршованих переказів народних казок, віршів про дитинство великої поетеси і пропонує спільну діяльність дітей і дорослих в повсякденному житті у вигляді занять, ігор, розваг та спільних акцій. Спільний творчий продукт проєкту – це віртуальна бібліотека, акція «Букросінг», творчі міні-проєкти, методичний тендер педагогів, виховання патріотичних почуттів у дітей старшого дошкільного віку. Краще буде відбуватись, якщо використовувати картини Марії Приймаченка як приклад прояву любові до української землі, популяризації національних культурних традицій через зображувальне мистецтво. Спільний творчий продукт проєкту – це збірка дитячих синквенів, виставка дитячих робіт, міні-відеопрезентації, створення макету «Країна майбутнього». Наразі нашої уваги потребує питання збереження здоров'я та подолання фізичних втрат у дошкільнят. Саме тому одним із провідних напрямів діяльності педагогів стало подолання гіподинамії у дітей, формування у них інтересу до різних видів рухової активності та корисних звичок для ведення здорового способу життя. Результатом плідної роботи педагогів закладів дошкільної освіти Довгинцівського району став мобільний додаток GetUp. В мобільному додатку підібрано 24 комплекси вправ гімнастики пробудження, що стануть нагоді не лише педагогам закладів дошкільної освіти, але й батькам. Важливим пріоритетом діяльності Центру професійного розвитку педагогічних працівників є сприяння впровадженню сучасних методик, що підвищують ефективність освітнього процесу, посилюють інтерес дітей до навчання та допомагають кращому засвоєнню програмного матеріалу. Педагогами закладів дошкільної освіти Довгинцівського, Інгулецького, Центрально-міського районів активно застосовується під час навчальної діяльності метод БАПНЕ, що є одним із авторських адаптацій техніки Body Percussion. Використання вправ техніки БАПНЕ під час ранкових зустрічей на різних заняттях та в корекційній роботі при проведенні руха на кругливих ігор у тимчасовому укритті з обмеженим простором сприяє розвитку у дітей інтелекту, уяви, фантазії, ритмічного чуття, дрібної моторики, рухової активності та координації, покращує комунікативні якості, здатності до самовираження. Поєднання двох нетрадиційних методик гудзикотерапії та каскотерапії дозволяє педагогам спрямувати свою роботу на розвиток пізнавальної та мовленнєвої активності дошкільників, забезпечити взаємодію з дитиною з особливими освітніми потребами на ціннісному рівні, активізувати внутрішні ресурси і потенціал дитини, максимально залучати батьків до освітнього процесу. Вихователем спеціальної групи закладу дошкільної освіти номер 210 Олесі Шерстюк напрацьований досвід роботи щодо інтегрування даних технологій в освітній процес для надолуження освітніх втрат у дітей з особливими освітніми потребами. Консультантами центру проводиться послідовна робота з педагогами груп для дітей раннього віку щодо забезпечення дбайливого і стимулюючого середовища для їх оптимального розвитку. Ця категорія дітей також потребує особливої уваги та підтримки, щоб уникнути освітніх втрат і забезпечити їхній гармонійний розвиток. З метою мінімізації освітніх втрат у дітей раннього віку, що в умовах війни та безпекової ситуації не можуть бути охопленими дистанційною формою навчання, в закладах дошкільної освіти міста впроваджується соціально-педагогічний патронаж.
вихователем закладу дошкільної освіти номер 79 Оксаною Домилівською підготовлено методичний посібник «Педагогічний патронаж як інструмент розвитку дітей раннього віку в умовах воєнного стану», де розкриваються шляхи ефективної організації педагогічного патронажу, висвітлені теоретичні засади даного питання, проаналізовано досвід організації педагогічного патронажу інших країн, представлено практичні матеріали, а саме конспекти занять, розваг, консультації для батьків, авторські ігри в роботі з дітьми. Отже, підсумовуючи розглянуті шляхи подолання освітніх втрат в закладах дошкільної освіти в умовах воєнного стану, можна визначити, що це завдання вимагає комплексного та системного підходу, без консультаційно-методичної підтримки, експертності та натхнення педагогічних колективів наша ініціатива не могла би стати реальністю. Наш успіх – це результат спільної праці та відданості. Ми віримо у потенціал кожного педагога та допомагаємо їм навчатися і розвиватися. Бажаємо нам всім подальших успіхів у нашій місії підвищення якості дошкільної освіти та подолання освітніх втрат. Дякую за увагу. Дякуємо. Дякуємо вам. Шановні колеги, кожен заклад освіти нашого міста має свою систему роботи з питання подолання освітніх втрат. Пропонуємо вам систему роботи педагогічного колективу гімназії 68 щодо подолання освітніх втрат, і її цю систему представить її керівник Олексій Олександрович Сіменько. Інноваційні підходи до роботи на залучення освітніх втрат учнів важливі напрацювання. Будь ласка. Шановні колеги, вітаю. Повномасштабна війна, розв'язана Росією, як загострила і ускладнила ті виклики, що і так стояли перед освітою через пандемію COVID-19, так і породила нові. Окрім болісних втрат, які ми бачимо і відчуваємо просто зараз, ця війна несе із собою втрати відтерміновані, і тому менш помітні сьогодні. Серед них і освітні втрати, яких зазнають українські діти. Ці втрати можуть мати серйозний вплив як на майбутню долю самих дітей, так і на подальший розвиток країни в цілому. Тому їхнє подолання є одним з пріоритетів української системи освіти. І я хочу поділитися з вами сьогодні досвідом роботи Криворізької гімназії номер 68 щодо подолання освітніх втрат учнів, напрацьованим педагогічним колективом гімназії у 23-24 навчальному році. В першу чергу презентую вашій увазі заходи управлінського компоненту. На засіданні педагогічної ради у серпні 2023 року, перед початком нового освітнього сезону, ми прийняли низку важливих рішень, зокрема, формат навчання дистанційний з можливістю проведення офлайн-консультацій, структуру року вперше обрали триместрову, план заходів щодо подолання освітніх втрат здобувачів освіти, викликаних особливостями організації освітнього процесу в 2020-2023 роках у 2023-2024 навчальному році. Після аналізу творчої групи проблеми з подолання освітніх втрат, педагогічні працівники усвідомили, що розуміння того, на якому етапі перебуває освітнє середовище гімназії, а у червні того ж року ми проводили самооцінювання освітніх і управлінських процесів, відновленню якісного і ефективного навчання має сприяти поєднання різних регуляторних, педагогічних і технологічних рішень. Адміністрація закладу, провівши опитування батьківської спільноти та врахувавши потреби здобувачів освіти, склала розклад онлайн-уроків та офлайн-консультацій. Ви зараз бачите на екрані розклад дзвоників, зверніть увагу, цікавий. І онлайн-уроки проходять з понеділка по п'ятницю з 8.30 і максимум до 12.20. Змінним помічником у ефективній організації якісного освітнього процесу є програма «Розклад нова школа», яка дозволяє враховувати гігієнічні правила складання розкладу навчальних занять. І при складанні розкладу враховано оптимальне співвідношення навчального навантаження протягом тижня, а також доцільне чергування протягом дня і тижня предметів різних освітніх галузей, вони на слайді виділені окремими кольорами. Офлайн-консультації для учнів перших класів проходять 4 дні з усіх предметів, для учнів других-четвертих класів по 3 консультації 3 дні, також з усіх предметів, і для учнів 5-9 класів по 3 консультації 4 дні, з тих навчальних предметів, які в цей день були за розкладом онлайн-уроків і змінюються ротаційно за плинним графіком щодня з певної освітньої галузі, охоплюючи таким чином усі навчальні предмети. Тобто для учнів 5-9 класів чинними є 4 різні графіки консультацій на кожен тиждень окремо.
Разом з тим, уже другий рік поспіль проводимо в закладі освіти самооцінювання освітнього та управлінського процесів засобами інформаційно-аналітичної системи «Евалюет», зокрема й задля розроблення та коригування політик надолуження та мінімізації освітніх прав. У червні 2024 року на підсумковому засіданні педагогічної ради плануємо розглянути результати виконання плану заходів на цей навчальний рік і пропозиції щодо подальших завдань і дій на наступний рік. Які ж заходи щодо подолання навчальних втрат? Втрати в освітньому процесі через повітряні тривоги, відключення електроенергії, перебої з інтернетом, звичайно, впливають на результати навчання учнів. І тому на початку навчального року адміністрацію закладу з метою визначення напрямів удосконалення навчально-методичного забезпечення освітнього процесу в гімназії проводилося моніторингове дослідження щодо дидактико-методичних потреб педагогічних працівників саме у вирішенні проблеми подолання освітніх втрат здобувачів освіти. Його результати було представлено і проаналізовано на нараді при директорові, і одним із першочергових завдань, які постали перед колективом, це оволодіння інструментарієм щодо роботи над подоланням освітніх втрат. Як бачите, 28 педагогів нашого закладу пройшли курси про подолання освітніх втрат від громадської організації «Освіторія», і 15 учителів пройшли тренінг «Інструменти виявлення та подолання навчальних втрат». На сьогоднішній день 43 педагоги гімназії, тобто 98%, мають відповідні сертифікати, які розміщені в єдиній атестаційній системі. У рамках роботи над обласним науково-методичним проєктом та задля подолання освітніх втрат методичною радою гімназії було вперше організовано роботу творчої групи подолання освітніх втрат. Як же допомогти учням надолужити пропущене і успішно продовжувати навчання? Ну, звичайно, крок перший – це діагностувати навчальні втрати. Діагностику динаміки результатів навчання учнів ми проводимо тричі на рік – у вересні – стартові, у грудні – рубіжні і у квітні – підсумкові моніторингові заміри. Крок другий – компенсувати навчальні втрати. Компенсація навчальних втрат залежить від обсягу і кількості учнів, які мають такі втрати. Ідеальної стратегії компенсації навчальних втрат не існує. Кожен обраний шлях матиме свої переваги та недоліки. Тому вибір стратегії та прийняття рішення щодо кожного учня приймаються індивідуально. Узагальнені результати діагностичних робіт обговорюються на засіданнях методичних об'єднань учителів, на яких педагоги укладають рекомендації і визначають стратегії компенсації навчальних втрат. Для подолання навчальних втрат після проведених моніторингових досліджень рівня сформованості компетентностей учнів, учителі гімназії адаптують календарно-тематичні плани, тобто переглядають, перерозподіляють навчальний час між темами, адже розуміють, що мобільне і гнучке планування – це наше сьогодення. Тому адаптувати календарно-тематичні плани під потреби класу – це хоч і вихід із зони комфорту, але все ж необхідний крок для покращення ситуації, особливо якщо ми долаємо освітні втрати в межах навчального часу. І зараз я презентую вашій увазі, як ми намагаємося надолужити втрачене на онлайн-уроках. Зверніть увагу, через такі заходи як компенсувальні коригувальні уроки для повторення навчального матеріалу, інтегровані уроки на таких заняттях, учні краще засвоюють на практиці ті теми, у яких найбільше прогалин, проєктна діяльність учнів з різних предметів чи їх поєднання, інтенсифікація навчального матеріалу за рахунок інтерактивних і компетентнісно орієнтованих форм роботи і запаси освітнього контенту з тих тем, які потребують надолуження. Напрацьовуємо якісні матеріали з використанням різноманітних онлайн-сервісів. На офлайн-консультаціях ми намагаємося компенсувати освітні втрати наступним чином – через повторення навчального матеріалу, тем, які були найгірше засвоєні учнями класу, і ми бачимо це з результатів діагностичних робіт, додаткові роз'яснення важких тем навчальної програми, проведення окремих видів робіт навчальної програми, індивідуальні консультації, особливо для учнів, які мають початковий рівень навчальних досягнень, і групові консультації, ось тут важливо для учнів, які мають схожі навчальні втрати за результатами моніторингів. Варто зазначити, що у визначенні способів надолуження освітніх втрат, як на онлайн-уроках, так і на офлайн-консультаціях, діє дуже важливий принцип – повна автономія вчителя. Результати трьох моніторингових замірів упродовж навчального року є саме тими індикаторами, які дозволяють адміністрації закладу відслідкувати адекватність обраних способів.
У питанні подолання освітніх втрат, на нашу думку, вирішення проблеми полягає не в продовженні тривалості навчального року, навчального дня, за рахунок зменшення тривалості канікул там, і ефективності і дієвості застосованих заходів. Саме від ефективності і дієвості застосованих заходів залежить подолання освітніх втрат. Тому ми вирішили збільшити тривалість канікул за триместровою системою з 4 до 6, зокрема дбаючи і про психоемоційний стан учасників освітнього процесу. На відміну від зазначених навчальних занять, задля організації в канікулярний період проєктної, екскурсійної, ігрової діяльності учнів, під час яких дієво надолужуються освітні втрати. Адміністрація закладу активно залучає студентів нашого Криворізького державно-педагогічного університету не лише для проходження практики, а й для роботи в так званих класах надолуження – catch-up classes – для проведення додаткових індивідуальних занять у малих або великих групах з метою допомогти учням надолужити освітні втрати. У 2023 році завдяки участі гімназії у національному проєкті «Співдія НОУТ» нам вдалося забезпечити учнів вразливих категорій засобами для дистанційного навчання, а саме ноутбуками. Учні закладу є учасниками проєкту «Освітній СУП», що передбачає академічний тютеринг для учнів 5-9 класів, і організатори проєкту нам пропонують додаткові заняття з математики, української мови та історії. Також такий цікавий досвід, на мій погляд, інноваційний для подолання освітніх втрат учнів 9 класів, педагоги гімназії застосували екосистему надолуження освітніх втрат за допомогою штучного інтелекту. Учні зареєструвалися на платформі, обрали предмет, пройшли за ним тестування, а уже штучний інтелект визначив, які теми добре або задовільно засвоєні, а за якими є значні прогалини. І, відповідно, в особистому кабінеті штучний інтелект запропонував відповідні відеоуроки з 5 предметів – українська та англійська мова, історія України, алгебра та геометрія. Заходи щодо подолання виховних втрат. Війна негативно вплинула не лише на навчання, а й на виховання, мотивацію і особистісний розвиток дітей. І у рамках програми подолання виховних втрат ми здійснюємо ті заходи, які зараз висвітлені на слайді. Хочу зазначити, що рівноправними партнерами з педагогічними працівниками закладу в організації освітнього процесу є орган учнівського самоврядування, дитяче об'єднання «Планета дитинства». І хочу сказати, що члени самоврядування активно долучаються до багатьох заходів у гімназії і визначають певні політики в організації освітнього процесу. У начальному закладі також використовуються проактивні форми і методи виховної роботи, направлені саме на згуртування та взаємодію колективів здобувачів освіти на рівні класу і закладу освіти. І заклад нещодавно долучився до всеукраїнської імітаційної гри з громадянської парламентської просвіти М18 «Ми законотворці». Учні-члени команд мають можливість поспілкуватися з народними депутатами, беруть участь у демократичних воркшопах, навчаються писати петиції та законопроєкти задля вирішення тих проблемних питань у нашій державі, саме які турбують молодь. Також цього навчального року до мережі гуртків ми активно залучаємо учнів, і в цього року було долучено 10 учнів, які беруть активну участь у дослідницькій роботі і конкурсах захистах науково-дослідницьких робіт МАН. Серед 10 учнів маємо 5 перемог міського рівня та 3 обласного. Цікавим є досвід щодо подолання психічних втрат. Уже 20 років поспіль наш заклад освіти працює над проблемою особистісного розвитку дітей засобами системи управління освітнім процесом «Універсал онлайн». За останні 2 роки психологічна служба разом з класними керівниками, засобами діагностично-проєктувального комплексу системи, один раз на семестр ретельно відслідковуємо більше показників фізичного, соціального, психічного і духовного розвитку кожного учня і класних колективів в цілому. На основі цієї діагностики класні керівники проєктують плани виховної роботи в класних колективах, а адміністрація закладу – річний план роботи. Не забуваємо, звичайно, і про профілактику емоційного вигорання серед педагогічних працівників. Вони також стикаються із травматичним досвідом, із подвійним навантаженням на роботі, і тому ми приділяємо також увагу щодо формування позитивного мікроклімату в колективі і профілактики емоційного вигорання. На канікулах проводимо різні заходи, свідченням якого є фото на даному слайді.
Важливу роль в успішній реалізації поставлених завдань щодо зменшення освітніх втрат відіграє і стале партнерство з батьками, яких ми також долучаємо до, в тому числі, подолання освітніх втрат. Заходи щодо подолання втрат фізичного здоров'я. Запорукою успіху навчального закладу у подоланні саме цих втрат є дотримання норм санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, зокрема в частині вимог з організації освітнього процесу. Для зміцнення учнівства під час освітнього процесу впроваджуються різноманітні види фізичної діяльності. Гімнастика для очей під час онлайн-уроків, динамічні паузи між онлайн-уроками, руханки в перервах між офлайн-консультаціями. Для паралелі класів проводимо такі спортивні свята, як Gool Games. Піклуємося, щоб наші дітлахи зростали здоровими, сильними, спритними. У рамках ініціативи «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги команда здобувачів освіти здобула друге місце в районному етапі всеукраїнського заходу в рамках зі спортивного орієнтування і друге місце з волейболу. На базі закладу також організовано роботу спортивних секцій з метою залучення учнів до фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи у позаурочний час. Сподіваємося, що наші напрацювання з імплементації компенсаційних заходів, спрямованих на зниження рівня освітніх втрат, дадуть свої результати. Наскільки вони будуть ефективними, залежить від дуже багатьох факторів. Але ми розуміємо, що освітня криза впливає на добробут усього суспільства і, зокрема, економічний. Ми пам'ятаємо, що ключовими принципами на шляху подолання освітніх втрат є мотивація не лише учнів, а й вчителів і батьків, уніфікація інструментів оцінювання, трансформація методів і підходів і, звичайно, синергія і готовність об'єднуватися навколо вирішення цього питання. Ми усвідомлюємо, що тільки разом ми зможемо більше. Дякую за увагу. Дякую. Дякую, Олексію Олександровичу. А ми з вами продовжуємо. Шановні учасники заходу, виступаючи у своїх промовах, вже озвучували результативну співпрацю з благодійними фондами, організаціями міжнародного та всеукраїнського рівнів з питань надолуження освітніх втрат. Пропонуємо вам ознайомитись з діяльністю освітнього центру, який функціонує з жовтня 2023 року на базі Криворізького ліцею 81. Центр створений за підтримки освітньої фундації «Мінідій», благодійного фонду «Співдія» та дитячого фонду ООН «Україна». Запрошую до слова колег, заступника директора навчально-виховної роботи Криворізького ліцею 81 Олену Миколаївну Волочаєву та практичного психолога цього закладу Марину Рафікіну. Будь ласка, шановні колеги. Дякую, Галина Миколаївна. Мирного дня всім, шановні колеги. У вересні 2023 року освітньою фундацією «Мрії дій» за підтримки міжнародних благодійних фондів в Україні було відкрито 30 освітніх центрів, які запроваджували проєкт із надолуження освітніх втрат «Кетчап». В тому числі один із таких центрів було відкрито у нас в Кривому Розі. «Мрії дій» – це команда молодих і амбіційних людей, які намагаються трансформувати нашу українську освіту через застосування кращих світових освітніх практик. І тому, беручи участь у цьому проєкті, ми, звичайно, пам'ятали наказ Тараса Григоровича «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». І думали про те, як же застосувати досвід участі у цьому проєкті на базі нашого закладу, адже питання надолуження освітніх втрат є сьогодні, на жаль, одним із найболючіших, але і найважливіших викликів сьогодення. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі ті 5 головних ідей, які ми взяли з цього проєкту, маємо сподівання, що вони стануть в нагоді і вам. Перше, що слід взяти на озброєння, це підготовка вчителів. Наших педагогів навчали особливостям складання діагностичних тестів, проводили для них майстер-класи з питань оптимізації програмового матеріалу, ділилися цікавими методичними ідеями для заняття з надолуження, враховуючи їхню специфіку. Було навіть проведено онлайн-форум «Освітні відновлення. Шлях до надолуження». Це все спонукало вчителів, мотивувало їх до плідної праці. І слід підкреслити, що важливо організовувати таку систему роботи саме в закладі освіти, не тільки зовні, а і внутрішню корпоративну таку систему освіти в закладі. Друга порада стосується організації самого процесу заняття в центрі
організовані циклами по 8 тижнів з двох предметів – математика та українська мова. В чому бачимо переваги такої системи? Перш за все, для дітей. Нашим підліткам суто психологічно легше сприймається перспектива короткотривалого процесу. При цьому 70% із них потім залишалися на другий і навіть на третій цикл. Але вже тому, що бачили результат, це було їхнє усвідомлене рішення. По-друге, вчитель, коли він обмежений в часі, це спонукає його шукати додаткові шляхи для оптимізації освітнього процесу, для оптимізації предметного матеріалу. По-третє, адміністрації можна звернути увагу на оцю обмеженість предметів, тому що ми знаємо всі, що однією з можливих причин освітніх втрат є перенавантаження дітей. Але тим не менш ми впроваджуємо додаткові заняття, які дуже часто не вирішують проблему. Натомість, якщо у нас є цикли, ми можемо, скажімо, два предмети проводити через усі цикли, а деякі предмети обмежити, наприклад, одним циклом. Головне в курсі біології 7 класу за 8 тижнів. Цікаво, хто із вчителів ще захоче прийняти такий виклик. Третя ідея – це систематичне діагностування. Із 16 занять в циклі перше і останнє – це вхідне і вихідне тестування. І саме на підставі цієї діагностики вчитель вибудовує план роботи, коригує програмовий матеріал, надає індивідуальні поради учням. Вважаємо, що таке систематичне діагностування більш схоже, знаєте, на такий медичне дослідження. Чим більше ми досліджуємо, тим краще можемо призначити лікування. Наступне. Коли завдання сформульовані, інструменти налагоджені, люди правильно вмотивовані, завдання керівника тепер не заважати. В нашому випадку це працює так. Вчителя навчили, дали йому інструменти, дали йому матеріали, і саме він несе відповідальність за результат своєї роботи. За відбір матеріалу, за прийоми, які він використовує, за те, який результат покажуть діти на вихідному тестуванні через його 14-15 занять. І останнє. Однією із найважливіших складових нашого проєкту була робота психологів. Жодна мова з математикою не компенсує психологічне здоров'я дитини. І подолання психологічних втрат – надважливе завдання на сьогодні, колеги. Про те, як це було організовано під час роботи над проєктом, розкаже моя колега, якій я передаю слово, практичний психолог нашого закладу Марина Ахіджан. Вітаю. Дорослішання в умовах війни має безпосередній вплив і на психічне здоров'я. Війна впливає на когнітивні функції, вміння навчатися, міркувати, запам'ятовувати інформацію. Невпевненість у завтрашньому дні, у майбутньому тільки додають стресових ситуацій, з якою діти не можуть впоратись. За оцінками ЮНІСЕФ, у 2023 році 1,5 мільйона дітей мають ризик розвитку депресії, тривожності, посттравматичного стресового розладу та інших проблем психічного здоров'я. Як же навчити учнів опановувати свою тривожність і сконцентруватись під час стресової ситуації, розкрити свій потенціал? Програми з курсу психоемоційної підтримки дають можливість дитині навчитися долати перешкоди. Опанували програму завдяки онлайн-навчанням з розвитку професійної компетентності та після проходження курсів учасники отримали сертифікати. Програми розраховані на здобувачів освіти перших 10 класів. Мета програми представлених полягає у створенні цілісної, ефективної системи турботи ментального здоров'я в умовах воєнного часу, розвиток емоційної стійкості та підтримки власної резильєнтності. Людська психіка має свою глибоку мудрість і потенціал до зцілення і трансформації, власну систему збереження, деякий психічний імунітет. Проте, щоб цей імунітет з'явився, потрібні певні умови. Одна з таких умов – це створення простору, в якому діти можуть досліджувати світ, перетворюючи свій досвід і свої переживання, часто незрозумілі або дискомфортні, в наочні відчутні образи. Арт-терапевтичні вправи програм допомагають кожній дитині самі пізнати себе. Програма курсів розпочинається та завершується з анкетування здобувачів освіти на вимір емоційної стійкості. Кожен курс складається з 8 занять по 2 години кожна.
Кожне заняття охоплює три сфери – соціально, формування соціальних зв'язків, робота в команді, психологічно, розвиток емоційного інтелекту, самодопомога, самопізнання, розуміння опори в житті, власних кордонів, своїх здібностей та свій потенціал, та фізично – вправи на дихальну саморегуляцію, м'язове розслаблення, моторну саморегуляцію, набуття знань про своє здоров'я. Програма навчає дітей справлятися з негативними емоціями, опановувати тривогу в інших стресових ситуаціях. До вашої уваги запропоновані курси від команди «Співдія» за підтримкою ЮНІСЕФ. Їх всього 15. Кожна структура курсів – це відкриття, основна частина та закриття або рефлексія. В основну частину входять активності, творчість, системи, лідерські, сильна основна частина курсів «Від мрії до дії» – це розвиток емоційної стійкості через самопізнання, роботу в команді, співдію та стресостійкість. Завдяки цій програмі підлітки розкривають власний потенціал, навчаються перетворювати труднощі в можливості, отримують нові навички в комунікації, знаходять творчі підходи до різних завдань та стають впевненішими у власних силах. Короткий зміст курсів можна побачити на наступних слайдах. І як підсумок цієї програми, це підсумок вдалої цієї проведеної роботи – це посмішки наших дітей, їх щасливе обличчя та бажання нової зустрічі. І, звичайно, збагачення досвіду способів подолання емоційних переживань та підняття рівня особистої відповідальності за власне життя, здоров'я, емоції та дії. Дякую за увагу. Дякую, Маріна Рафіківна. Шановні колеги, у період воєнного стану одним із головних завдань фахівців психологічної служби є щоденна психологічна допомога та психоемоційна підтримка учасників освітнього процесу. Забезпечення психологічної профілактики професійного вигорання педагогічних працівників та популяризація збереження психічного здоров'я кожного учасника освітнього процесу. Про це більш детально озвучить своїй промові консультант нашого центру Юлія Олегівна. Психологічна підтримка. Наздоганяємо навчальну програму без стресу. Будь ласка, Юлія Олегівна. Колеги. Пандемія, а тепер війна, спричинили зміни в організації освітнього процесу. Дистанційне навчання, повітряні тривоги, відключення електроенергії, відсутність зв'язку – все це, безумовно, вплинуло і на освіту. Якщо до повномасштабного вторгнення в контексті освітніх втрат йшлося перш за все про якість дистанційного навчання, забезпечення рівного доступу до нього дітей, які належать до різних соціальних груп, то освітні втрати під час повномасштабного вторгнення мають набагато ширший аспект. І це питання безпеки, і наявності інфраструктури, а головне – це психологічний стан педагогічних працівників, здобувачів освіти та їхніх батьків. Особливо важко дітям, адже умови війни вкрай негативно впливають на їх загальний психоемоційний стан і взаємопов'язані з ним навчальні можливості. Та вже призвели до суттєвих психологічних втрат, які проявляються в депресивних розладах, страхах, тривожності, втраті мотивації до навчання, апатії, неуважності, дратівливості, усамітненні, проблемах з концентрацією уваги, порушенню сну, нічних кошмарах, реакції горя, страху смерті та втраті близьких. Особливих втрат зазнала несформована дитяча психіка, на яку впливають різноманітні травматичні фактори. Розбудова системи заходів з підвищення рівня психічного здоров'я в сфері освіти під час воєнного стану та після його завершення, а також формування навичок стресостійкості учасників освітнього процесу набувають пріоритетного значення у кожному закладі освіти. Тому пріоритетними завданнями психологічної служби було визначено щоденну психологічну допомогу та психоемоційну підтримку учасників освітнього процесу, забезпечення психологічної профілактики професійного вигорання педагогічних працівників, популяризацію збереження психічного здоров'я кожного учасника освітнього процесу та підвищення рівня обізнаності педагогічних працівників із питань надання першої психологічної допомоги, оволодіння сучасними технологіями такої допомоги.
а також запровадження психологічних хвилин під час уроків, матеріали для яких можна знайти і завантажити на міському освітньому порталі у розділі «Психологічна служба міста». З метою визначення найбільш проблемних питань щодо надання психологічної допомоги було створено фокус-групу, до якої увійшли практичні психологи та соціальні педагоги міста. Членами групи під керівництвом консультанта центру було розроблено програму «Психосоціальна підтримка педагогічних працівників в умовах воєнного стану», а також алгоритм надання першої психологічної допомоги під час повітряних тривог в укритті. За інформаційної підтримки центру, участі благодійних фондів та громадських організацій, для фахівців психологічної служби міста було організовано навчання за міжнародною програмою «Діти та війна. Навчання технік зцілення», яке здійснили акредитовані КПТ-терапевти Центру здоров'я та розвитку «Коло сім'ї» міста Києва. Це дало змогу створити на базі закладів загальної середньої освіти міста 62 групи психологічної підтримки для підлітків і батьків, чиє звичне життя зламала війна. За підтримки Міжнародного комітету Червоного Хреста України 20 практичних психологів закладів освіти міста пройшли курс підвищення кваліфікації за навчальною програмою «Книга про мене» та відкрили 40 груп психологічної підтримки для дітей віком від 7 до 12 років. Програмою вже охоплено понад 400 дітей. Вже сьогодні ми можемо констатувати, що психологічна підтримка і реабілітація позитивно впливають на учасників освітнього процесу та проявляються у зниженні тривожних та апатичних станів, зменшенні агресивності, підвищенні стресостійкості і мотивації до навчання та покращує загальний психоемоційний стан учня. Фахівцями центру та психологічними службами закладів освіти міста було проведено понад 200 заходів у межах всеукраїнської програми «Ментального здоров'я ти як», учасниками яких стали вже близько 5 тисяч здобувачів освіти закладів загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти, 988 педагогів та понад 2,5 тисячі представників батьківської громади, 97 практичних психологів закладів загальної середньої та позашкільної освіти долучилися до всеукраїнського флешмобу «Руханка сили», в якому взяли участь 3880 здобувачів освіти. З метою підвищення рівня ментального здоров'я учасників освітнього процесу з 2023 року реалізується міський проєкт впровадження психологічної допомоги під час війни в Україні, учасниками якого є сім'ї військовослужбовців. У межах проєкту консультантом центру та фахівцями психологічної служби щомісяця проводяться міські акції, до яких залучаються понад 100 дітей наших захисників. На міському освітньому порталі у розділі «Психологічна служба міста» створено сторінку «Психосоціальна підтримка учасників освітнього процесу в умовах війни в Україні», на якій постійно оновлюється інформація для педагогів, дітей та їх батьків, розміщено відеосюжети міського освітнього серіалу «Практична психологія сьогодні доступна про складне» та запис вебінарів з профілактики довготривалого стресу та підвищення рівня ментального здоров'я. Освіта – це інвестиція в майбутнє, як окремої особистості, так і країни в цілому. І попри складні події, в яких ми зараз перебуваємо, ми вже сьогодні дбаємо про відбудову нашої України та про її майбутнє. Дякую за увагу. Дякую. Дякую, Юлія Олегівна. Дякую. Шановні колеги, ми завершуємо нашу роботу. Скажіть, будь ласка, чи є в нас запитання в чаті? Шановні колеги, підскажіть мені, будь ласка, чи є в нас запитання, і якщо можна, піднімайте руку, ми включимо вам мікрофон. Запис виступів. А, запис? Чудово. Шановні колеги, всі виступи, всі презентації, посилання на ці виступи, презентації буде розміщено на нашому сайті Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради. Шановні колеги, усі ми чудово розуміємо, що надолуження освітніх втрат не є миттєвим процесом, а вимагає довгострокової роботи, а головне – спільних зусиль органів влади, закладів освіти, батьківської громади, всіх зацікавлених у вирішенні цієї болючої проблеми. Тільки разом ми зможемо виховати наших дітей щасливими і успішними. Бажаємо вам здоров'я, творчого натхнення і задоволення від вашої благородної праці. Тримаймося, ми сильні.
Ми Україна. Разом до перемоги. Всього вам найкращого, шановні колеги. Заходьте на наш сайт. Там будуть розміщені всі матеріали нашої відеопрезентації. Всього вам найкращого.